обласного бюджету не є таким успішним, як минуло. А тепер йдемо по питанням порядку денного. Значить, з приводу доріг. Да, є місцеві дороги, агенції місцевих доріг, державні дороги, але немає доріг, які підпорядковуються чи є власністю обласної ради. Тобто в цьому році ми не фінансували доріг взагалі із обласного бюджету. До війни і у цьому році кошти виділялися з державного бюджету з дорожнього фонду. Ішли вони на агенцію місцевих доріг. Держава напряму фінансує дороги державного значення. Дійсно, перед війною вже майже було розпочато роботи, по цій ділянці дороги. Ми всі були впевнені, що вона в 2022 році буде, можливо, там за 2 роки буде зроблена, але розпочалася війна і, звісно, це все залишилося в проєкті. Чи буде держава робити його до перемоги? Я думаю, що навряд чи, але зробити якусь дорогу цю проїзну, я тільки що по якійсь з них їздив. Але зробити дорогу проїзною однозначно потрібно. Тому я думаю, що в понеділок, коли буде апаратна нарада, ми запросимо керівника служби автомобільних доріг або представника облавтодору, який нас поінформує з приводу цієї ділянки доріг. Тобто це зараз те, що я можу зробити. З обласного бюджету ми туди кошти дати не можемо і їх немає. Їх немає тому, що у нас вперше, за моєю пам'яті, з 2015 року немає виконання бюджету, перевиконання бюджету. 95% виконання бюджету обласного. Завжди був стабільний дохід, зараз немає. В обласному бюджеті мінус 21% доходу. В бюджетах громад зростання плюс 31%. Тобто ви нам по великому рахунку вже повинні трошки допомагати. Тому що ми завжди допомагали бюджетам громад. Як буде по 9 місяцях, там 10 місяцях, я не можу сказати, але переходячи до питання номер 2 щодо укриттів, розумів, що проблема достатньо суттєва, не тільки Котельові, а й інших громад. Там, де в центрах громад, діти не можуть навчатися, бо немає укриттів. Хтось вирішується це кількістю змін. Деякі батьки приймають рішення переводити дітей в сільські школи, і такі є випадки. Але ми запропонували програму, обласну програму по цим укриттям. І як мене поінформував департамент освіти, на перед сесією, я вже не пам'ятаю, коли вона у нас була, сесію, 28 липня, за день чи за два до сесії у нас не було жодного проєкту з експертизою від громад. Жодного проєкту. Наші умови, вони наступні. Виконавці робот – це не громади, а УКБ. Так виписує обласна державна адміністрація. І так голосують депутати обласної ради за те, щоб виконавцями робот були саме обласні підприємства. Тобто, звісно, кожен думає за свій бюджет. Ми за обласний, ви за місцевий. Десь ми вам даємо кошти, десь збираємо їх акумулюємо себе. Це нормальні процеси. Але на 26 липня жодного проєкту з експертизою від громад не було. Тому ми навіть не розглядали це питання з приводу перерозподілу коштів на сесії обласної ради. І я думаю, зробимо це у вересні місяці, якщо таке перевиконання буде. Як не буде, то брати їх немає звідти. Чого не переконання? Я думаю, що ви теж знаєте, я став бути на вашому бюджеті до власності. У нас працює Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Це платник податків номер 1 Полтавської області. Із судових
справ. Можливо, ви чули і щодо його засновника, щодо керівництва цього комбінату. Якщо в минулому, по 21-му році, це підприємство дало тільки податок, сплатило податок на дохід 250 мільйонів у обласний бюджет, то зараз ми не отримуємо нічого. Зараз не сплачується ПДФО, бо підприємство на якусь частину стоїть.